черешня була, там теж яблуні були, там забор був, загородка, теж кабачки. Там картопля, пацан, лук торчить ще. Жителька Запоріжжя Юлія Полівченко показує вирву, яка утворилася внаслідок влучання ворожої ракети. Каже, в момент вибуху разом із чоловіком та двома дітьми знаходилася вдома. Зізнається, дивом вціліли. Вдома спали, ми спали. Ми почули перший взрив. Він був гучний, протяжний, ну він в землю був. Це нас, мабуть, спасло, що там земля, що, ну, якщо б це був асфальт або щось таке, то, ну, може, і якщо ближче до будинку, би якраз стіна виходить на город, де ми спали. Нас би просто не було. Ну, ми встигли підірватися, дітей похапали, вискочили. Просто чудом не розбилося вікно, воно з рамою випало і не полетіло осколки. Нас берегли трошки. Двома ракетами С-300 російські військові завдали удару по приватному сектору одного з районів Запоріжжя о пів на другу ночі, повідомили в прес-службі обласної прокуратури. В результаті пошкоджено 40 приватних будинків, зокрема в оселі Юлії Полівченко, вибиті вікна та пошкоджений дах. Зараз повинні кришу накрити, вікна закрутили. Ну, так, там ремонт треба робити, ставити вікна, жити поки там. Неможливо. З дітьми точно неможливо. До бабусі, мабуть, поїду. Оце воно, коли ударила волна, я був вже це саме, на той стороні будинку, де двері, воно всі вікна оце пооткривало. Загляніть сюди. Я подивився, все було ціле, те саме. Ну, як було, так і було. В будинку Віталія Голініщева вибуховою хвилою побило вікна та покрівлю. Чоловік каже, після першого влучання вибіг на вулицю та побачив, як в небі летить друга ракета. Віддалення, може, метрів 150, плам'я. Тільки двері прикрив, стався вибух. Я думав, це саме. Мене положило за дверима вже в хаті. Я думав, що влучення було десь у нас, тому що летіло, все тріщало, бахало, це саме. Потім затихло все, ну я піднявся з колішок, вийшов, вже чую, хтось кричить, вийшли і кричать, ну, живі всі, ну, і кожен гукає, що всі. Зночі на місці допомогу надавали рятувальники, каже речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева. В одному місці буквально поруч впало дві ракети. Одна впала з боку вулиці і зруйнувала два гаражі. Друга ракета впала на городі. Вночі від рятувальників працювало 7 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. За медичною допомогою звернулися 9 людей, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів. Вони отримали легкі ушкодження та від шпиталізації відмовилися. Наразі після того, як працювали ДСНСники, залучилися наші комунальні підприємства. Це Кобра, наша оперативна рятувальна служба, це Запоріжремсервіс і зараз техніка від КП УАЖ. Зараз вони всі працюють. Сьогодні вже із резерву місцевого буде виділені будівельні матеріали щодо перекриття дахів, закриття USB вікон і вивез сміття. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.